Шановні колеги, я ще раз вас прошу, заспокойтесь. Як ви себе поводите? Ну, йому присягу треба скласти. Зачитуйте присягу. Шановні народні депутати, я, Шкарлет Сергій Миколайович, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові. Зобов'язуюсь додержуватись Конституції України та законів України, зміцнювати суверенітет і незалежність України, відстоювати права і свободи людини та громадянина, дбати про добробут українського народу, сталий демократичний розвиток суспільства. Дякую за увагу. Вітаю з призначенням на посаду. Шановні колеги, давайте працювати. Ні, будь ласка. До роботи, будь ласка, шановні колеги. Наступне питання порядку денного. Це проект... Шановний пане міністр, ваша ложа трохи в інакшому місці. Пан Шкарлет. Пан Шкарлет. Ви не розумієте, я вам ще раз повторюю.